Добрий день, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed вказана назва томату LS4314, кількість насіння в упаковці, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота насіння. Воно відповідає ДСТУ, насіння оброблене тірамом. З іншої сторони упаковки вказані застереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.